глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Російські військові з елітної 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ, військова частина 07-264, повернулися з війни проти України з важкими травмами. Трьом десантникам ампутували кінцівки. Російська пропаганда опублікувала фотографію цих окупантів. На спільній світлині, оприлюдненій на сторінці 76-ї ГВДШД ВКонтакті, вони сиділи на лавці один біля одного, усміхалися, показували жест палець вгору. Кожен із них залишився без однієї ноги. Один із солдатів країни-агресора був у футболці із символікою окупантів. На фотографію звернула увагу прес-служба управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України. Найкраща реклама участі у війні на Донбасі від знаменитих псковських десантників. Уявляємо, які зараз черги з добровольців у військоматах Пскова. З гумором написала відомство у своєму телеграм-каналі «Стратком.ЗСУ». Додамо, що у квітні 2022 року стало відомо, що близько 60 псковських десантників відмовилися брати участь у російській спецоперації в Україні. Після перших днів повномасштабної війни їх вивели спочатку на територію Білорусі, а потім повернули у місце дислокації до Пскова. Про це повідомляє Псковська губернія у телеграм-каналі. За даними місцевих ресурсів, більшу частину цих десантників вирішили звільнити. Декому з них навіть погрожують кримінальними справами. Також повідомляється, що до Пскова з метою розбору польотів прибуло керівництво Міноборони РФ. До слова, це вже не вперше з'являється інформація, що російські військові масово звільняються з армії РФ. Про це повідомляє The Moscow Times. Так, у березні 2022 року, лише через місяць після початку бойових дій, 300 військовослужбовців, які воюють на боці РФ, самовільно, не дочекавшись звільнення, склали зброю і поїхали з України. Йдеться про військових з частини 63-354, що дислокуються в Буйнакську. Повідомляється, що окупанти почали процедуру розірвання контракту. За словами матерів військовослужбовців, які відмовилися воювати проти України, у солдатів не було ні спорядження, ні продовольства. Цю ж інформацію підтвердив правозахисник. За його словами, військовослужбовці зіткнулися з проблемами з обмундируванням, забезпеченням, а зброя траплялася несправна. Дехто повернувся з обмороженими кінцівками. Кілька людей через це залишилися інвалідами, оскільки довелося зрізати почорніле м'ясо. У результаті частина людей звільнилася, а деякі під тиском родичів і місцевої влади відновилися і після госпіталю знову поїхали в Україну. Також про подібний випадок повідомив фонд «Вільна Бурятія». 150 контрактників з 5-ї окремої гвардійської танкової бригади військової частини 46-108 написали рапорти про відмову від участі в українському конфлікті. Глава фонду «Вільна Бурятія» Олександра Гармажапова заявила, що ще близько 500 бурятів хочуть звільнитися з російської армії. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!